Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами про біосферу як цілісну систему. З курсів попередніх класів вам відомо, що біосфера або жива оболонка Землі – це оболонка земної кулі, склад, структура та енергетика якої в суттєвих рисах зумовлені минулою чи сучасною діяльністю живих організмів. Біосферу вивчає наука біосферологія. Вперше термін біосфера запропонував у 1875 році австрійський геолог Зюс. У 1926 році наш вітчизняний вчений Вернадський розробив вчення про біосферу як складну багатокомпонентну планетарну систему пов'язаних між собою великих біологічних комплексів та хімічних і геологічних процесів, які відбуваються на Землі. Отже, Вернадський є основоположником вчення про біосферу. Біосфера, як будь-яке утворення, має свої межі. До її складу входять нижня частина атмосфери, верхня частина літосфери, вся гідросфера, тобто ті оболонки, де є життя. Якщо ми будемо брати типи речовин біосфери, їх виділяють сім. Жива речовина біосфери або біота – це біомаса всіх живих організмів – рослин, тварин, грибів, мікроорганізмів. Біогенна речовина створена за участю живих організмів, наприклад, торф, нафта, кам'яне вугілля. Дехто сюди відносить і кисень. Третій тип – це косна речовина, до якої належать гірські породи, мінерали. Четвертий тип – біокосна речовина, яка утворилась на межі косної та діяльності живих організмів. Наприклад, це ґрунт. Космічна речовина, яка попадає на поверхню нашої планети з космічного простору, наприклад, недогорівші уламки метеоритів. Радіоактивна речовина. Найбільш поширеними є такі речовини, як уран, плутоній і торій. І, звичайно, розсіяні атоми хімічних елементів. Якщо брати живу речовину, це історично складений комплекс живих організмів, які об'єднані загальною областю поширення. Живу речовину іноді ще називають біотою. Жива речовина виконує в біосфері певні функції. Перша – це є газова функція. Газова функція здійснюється під час дихання. Це є вплив діяльності живих організмів на газовий склад атмосфери. Всі живі організми під час дихання вбирають кисень, а виділяють вуглекислий газ. Але тільки зелені рослини і здатні до фотосинтезу. Вони під час фотосинтезу вбирають вуглекислий газ та виділяють кисень. Друга функція живої речовини – окисновідновна. Це сукупність окисновідновних процесів, які відбуваються в процесі життєдіяльності живих організмів. Наприклад, в процесі життєдіяльності хемосинтезуючих бактерій відбувається не тільки виділення чистого ферму, але й зміна ступеня окислення хімічних елементів. Якщо ми візьмемо процес фотосинтезу, то під час цього процесу також відбувається зміна ступенів окислення хімічних елементів, зокрема кисню. Третя функція – це концентраційна функція. Процес поглинання та накопичення живими організмами певних хімічних елементів. Наприклад, рослини хвоща польового накопичують у своїх стеблах такий хімічний елемент, як сіліцій, який надає їм жорсткості. Бурі водорості накопичують у своєму таломі йод. У скелетах хордових хребетних тварин та молюсків накопичується кальцій. А от така рослина, як медунка, любить рости там, де є у ґрунті велика кількість купруму. Четверта функція – біохімічна. Це сукупність процесів утворення і розпаду молекул органічних речовин – вуглеводів, ліпідів, білків та нуклеїнових кислот, які властиві лише живим організмам.
і не існують поза живими організмами. Біогенна міграція речовин являє собою сукупність процесів переміщення, розподілу та концентрації певних хімічних елементів і речовин за обов'язкової участі живих організмів. Найбільш типовими прикладами біогенної міграції речовин є міграція оксигену, карбону та нітрогену. Вернадський розробив також вчення про ноосферу. Ноосфера або розумна оболонка Землі – це оболонка Землі, сфера взаємодії між природою, людським суспільством, в межах якої розумна діяльність людини стала визначальним чинником розвитку. Межі ноосфери сягають значно ширше за нашу біосферу, оскільки людина запустила багато космічних і літальних апаратів за межі нашої планети. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій YouTube канал.